Зараз Бабуся їсть морозиво, ми вже половину поїли. Зараз це день. Мені дуже Марк, подобається. Це день. що ти кажеш, Марк? Що це означає? Бабусь їм Все, до кінця. великий Мо... Морозиво, ну молочне. морозиво. Ага. Угу. І що буде? Ще буде кашля. Вона буде кашляти. Бабуся буде кашляти. Таня, дивися, позабирала. Ви будете кашляти теж. Таня, хай не їдять. Таня. Ну, бабуся, якщо бабуся їсть, то і Так хлопці ти теж ж хочуть. взяла бабусю і хлопців, дивися. Пограмочка. П'ють морозиво, кока-колою запивають. Нормально. І це води. Це водою запивають. А що не схотіли Кока-Колу? А може не Кока-Колу не брати? Потім. Ну, якщо вони захотіли, вони могли набрати. Вільям, ти наївся? Все, давай, клади сюди морозиво. Став сюди. Наївся, бабусь. Бабусь наївся. Не. Отут. Ти буде там. Ні. Я... Ні. Це не морозиво. Я... On purpose. Дивися, маю, Вільям доїдає. No, tell grandma that I did it on purpose to make you laugh. Ма, він каже, я відкашлявся, щоб ти посміялася. I made it feel like I ate too much ice cream, but I didn't. Окей. Таня, а могла No, look. забрати? Чи вона так от Mom, не хочеш? say Идем. cough and I will cough. Ну, все, ви наїлися? Американка. Mom,